Нічний ракетний обстріл Миколаєва. Одна людина загинула, п'ятеро травмовані. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Житлову двоповерхівку зруйнувало вщент. Від неї залишились лише гори цегли. Вогонь охопив один будинок через влучання ворожих снарядів і їх уламків. Частково зруйнований навчальний заклад. Крім того, у приватних будинках вибиті вікна, двері, пошкоджений дах. А в медзакладі вибили плити з дерев'яної стружки, якими зашивали вікна після попереднього обстрілу. 4-5 ударів сильних. І це ж заділо і тут, і технікум, і це ужас, ужас. Що такого не було. Утро руснявські ракети розбомбили ще одну школу, ще один учбовий заклад. І після прильоту цієї ракети по вулицях розкидало та впало дуже багато уламків від цієї школи. Зараз бригада ЛОВТДІВ, 3 одиниці техніки та в поміч нашому підприємству ще долучена бригада КП «Парки» та 2 одиниці техніки наводять лад саме біля цієї школи. Ми розчищаємо дороги в першу чергу, щоб рух було відновлено дуже швидко, навіть рух вже відновлено.